національного рейтингу благодійності в номінації «Сприяння розвитку науки та освіти» став фонд Бориса Колеснікова. Вже втретє фонд отримує нагороду. Протягом останнього року провів 5 всеукраїнських конкурсів – агро, харчові технології, архітектор, морська справа та авіатор. Сотні молодих людей, що їх підтримує фонд, розвиватимуть українську промисловість і транспортну інфраструктуру. Для нас большая честь быть победителями рейтинга уже третий год подряд. Фонд Бориса Колесникова и в будущем продолжит реализовывать благотворительные программы, направленные на поддержку образования в Украине, а также спорта и здорового образа жизни.